Пилипишин Виктор Петрович. Академик-секретарь відділення зоотехнії Української академії аграрних наук, академік Буркат Валерій Петрович. Голова об'єднання «Укрбгосп» Муквіч Микола Георгійович. І мій, можна сказати, вчитель, це директор Інституту рибогосподарства, який довго працював і зробив багато корисного для нашої установи, Грюжевський Микола Васильович. Інститут рибогосподарства створено в 1930 році на базі Київської дослідної станції «Рибніст». На сьогодні це головна науково-дослідна установа, що визначає та розробляє перспективні напрями розвитку рибного господарства, координує і здійснює методичне керівництво науково-дослідними роботами з рибництва та рибальства у внутрішніх водоймах України. Інститут у своєму складі має Львівське відділення, Дніпропетровську лабораторію рибництва, Херсонську лабораторію аквакультури та Закарпатську лабораторію рибництва. Експериментальні дослідження і виробничу перевірку закінчених розробок забезпечують дослідні господарства інституту у Львівській області та поблизу Києва. Одночасно вони є головними репродукційними базами елітних порід короба та амурського сазана. В інституті працює 130, близько 130 чоловік, в тому числі 80 наукових співробітників, серед них понад 40 докторів і кандидатів наук. У перші роки існування інституту під керівництвом професора Мовчана було розроблено метод комплексної інтенсифікації ставового рибництва, який забезпечив істотне підвищення рибопродуктивності. Як відомо, рівень продуктивності досягав 2-3-4 тони, були в нас такі досягнення. Цей метод потім удосконалювався за рахунок розширення набору об'єктів полікультури, використанню досконаленню рецептів кормів і інших технологічних підходах, які дозволили значно підвищити продуктивність наших ставових водойм. Роботи в цьому напрямі проводили Просяний, доктор професор Шпет, доктор біологічних наук професор Харитонова, кандидат біологічних Самойлов Переступа, кандидат біологічних наук Ротовська, кандидат біологічних наук Рижніков, кандидат біологічних наук Ражан, кандидати, це все кандидати наук Рижик, Жовтов, Федоренко, Фельдман, Панченко, Шинчук. На основі багаторічних досліджень під керівництвом заслуженого рибовода селекціонера Кузьоми в середині 50-х років були створені високопродуктивні українські породи корму. А також набуло великих рівнинних водосховищ. У розробку технології Віпалани, Малдачи, Шерма, цієї технології частка рослинноїдних риб в полікультурі становить до 70%. Без застосування комбікормів в умовах випасної технології репродуктивність складає не менше 1 тонни з гектара. Кражан. Великий обсяг наукових робіт виконано по годівлі і удосконалення буфала, канального сому, а також основні розробники цього напряму. В останні десятиліття дослідження дніпровських водосховища спрямовані на раціональне використання водних живих ресурсів, розробку режимів рибальства і біологічних обґрунтувань, лімітів та прогнозів вилову риби з них. Основні розробники Озінковська, Ярко, Каханова, Бузєвич, Тарасова, Бульман, Мальцев, Цепік, Семенюк, Спиридонова, Полторацька, Богданова, Захарченко. Роботи, пов'язані з екологічними дослідженнями в умовах різних форм ведення рибництва, були спрямовані на розроблення теоретичних основ раціонального використання мінеральних добрив та вапна у ставах, оптимізацію умов вирощування риби у ставових і індустріальних рибних господарствах, розроблення нормативних показників якості води. Вагомий внесок в ці роботи зробили
Анченко, Антипчук, Филь, Литвинова, Прохонская. Лабораторією тіопатології, яка існує з часу створення інституту, проведено вивчення паразитарних і інфекційних хвороб, встановлені причини виникнення епізодів, відпрацьовані методи діагностики та боротьби з інвазійними хворобами. Значну роботу в цьому напрямі було виконано професором Щербіною, кандидатом біологічних наук, Авдосієвим, Щербанем, Нечипаренко, Бачинським, Ісковим. Лабораторією проведені дослідження з етіології гострозаразних інфекційних хвороб риб та розроблені дієві методи їх діагностики, профілактики та лікування. Відчутні результати за цими дослідженнями були одержані професором Щербіною, Осадчою, Просяною, Кімніхановим, Нечипаренком, Шемчуком, Руденком, Наконечним. Організму. Також ведеться пошук нових причинних економістів у галузі вибухової з науковими установами 17 країн. Більше етичного і іншими питаннями. На базі селянських господарств. Це в цьому є великі резервати з питання про культури рибальства. Я хочу за дорученням президії Української академії аграрних наук щиро і сердечно привітати вас з вашим 75-річчям. Я хочу сказати, шановні, що це свято є визначною подією не лише для вашого колективу, а й для наукової громадськості України і в першу чергу для її аграрної частини. Хочу, шановні, підкреслити і інше. Ми в цьому місяці вже святкували ювілейні дати таких інститутів, як зернового господарства, інституту меліорації водного господарства, інституту свинарства, інституту імені Таїрова, досить пристойних наукових установ. Але я повинен вам сказати, що ні в одному інституті не було такого широкого представництва іноземних гостей, як у вас. Ми розцінюємо, я думаю, це по праву, і ви так вважаєте, що це, перш за все, визнання ваших заслуг, ваш авторитет не лише на Україні, а і в світі. Я думаю, що повагу до вас приїхали висловити і наші вітчизняні гості, в тому числі і представники наукових установ. І це теж, я думаю, що є свідченням поваги до вас. І це не випадково. Адже якщо взяти в системі академії, ви, по суті, єдина наукова установа, яка займається аквакультурою. І я думаю, теж ті досягнення, які ви маєте, і, скажімо, у створенні нових порід і породних груп риб, те, що ви маєте, ті досягнення, які ви маєте у розробках самих різних напрямків технології рибництва, те, що ви працюєте над впровадженням зарубіжного досвіду, це і приносить вам от ту заслужену повагу, яка проявляється до вас сьогодні. Я думаю, шановні, що ви погодитесь, що якщо аналізувати ті віхи, які Олександр Михайлович пройшов, назвав, я повторювати їх не збираюся, але якщо проаналізувати цей весь процес становлення інституту, то все-таки мені б хотілося з вашого дозволу згадати, перш за все, тих директорів, які довгі роки працювали і очолювали інститут, які були не лише вченими, а й добрими організаторами виробництва, а саме головне, що їм пощастилося, будемо говорити, багато років очолювати колектив інституту. Тут можна назвати і Мовчан Василя Архіповича, і Галасуна Петра Тарасовича, той же Гринжевський Микола Васильович. Але я думаю, що кожен з нас розуміє, що директор талановитий – це важливо, але найважливіше – це все-таки науковий колектив,
який працює в інституті. Я не буду називати прізвищ, просто не втрачати часу. Їх назвав досить багато в своїй доповіді директор інституту. Але дійсно таких науковців, видатних вчених в інституті надзвичайно багато. Я думаю, що ми сьогодні, згадуючи про науковців, не можемо не згадати добрим словом ті, хто працюють в інституті, створюють умови для творчої роботи науковці. Це і лаборантський склад, і той технічний персонал, який працює у вашому колективі. Про це не згадати, безумовно, не можна. Я думаю, що сьогодні багато буде сказано теплих слів на вашу адресу, і це дійсно, ще раз говорю, заслужено. Але я думаю, шановні, що урочисті дні пройдуть, і попереду у нас буденна робота. І, звичайно, що ми повинні розуміти, що послаблення у нас ніякого не повинно бути, тому що, ну, найперше, ми обмінюємося із нашим Рибводом, значить, і констатуємо, що, на жаль, ми втратили продуктивність, яку ми мали, ну, будемо так говорити, дзеркало ставків внутрішніх водойм залишилось те ж саме, але виробництво риби зменшилося, по крайній мірі, в 5 разів. Хочемо чи не хочемо, але на певному етапі нам доведеться в цьому напрямку працювати. Які створювали і історію інституту, і до вашого ювілею, і колегія Міністерства агропромислової політики, і президія Академії наук, прийняла свої постанови, якими вирішила відзначити, перш за все, продуктивну працю, а саме головне, в честь ювілею, нагородити цілий ряд наукових працівників, працівників інституту почесними грамотами. Дозвольте мені виконати цю місію. Так, ну, перший Міністерство аграрної політики, наказ під постанова підписана міністром Баранівським. Нагороджується колектив Інституту рибного господарства Української академії аграрних наук. Ви дозвольте мені тексту не читати, весь текст ідентичний за ефективну роботу, за продуктивну роботу і в зв'язку з ювілеєм. Дозвольте цю грамоту вручити зараз. Міністерства аграрної політики Бузевичу Ігорю Юрійовичу.
Гаврилов, иди сюда на секунду. Почесною грамотою нагороджується Дроган Галина Михайлівна. Тщательный всесторонний анализ, обоснованность и перспективность
которые всегда отличали научно-практические разработки вашего института. По личному опыту знаю, насколько облегчается принятие управленческих решений, когда исходные материалы предварительно проработаны, выводы научно обоснованы, проведен как ретроспективный, так и перспективный анализ проблемы. Я не зря упомянул об основных проблемах отрасли, поскольку уверен, что все они будут решаться при самом непосредственном участии Института рыбного хозяйства. А что может быть весомее для науки, чем доверие производству? Храните это доверие, укрепляйте и расширяйте его. Оно заработано нелегким трудом ваших старших коллег, часть из которых продолжает трудиться и сегодня. Сочетание их опыта, многолетних научных традиций, инноваторских идей молодежи позволит нашему институту с честью поддерживать престиж рыбохозяйственной науки Украины. Позвольте от имени Государственного департамента рыбного хозяйства и от меня лично пожелать вам творческих успехов, плодотворных идей, процветания и выразить уверенность, что союз науки и производства позволит рыбному хозяйству занять достойное место в агропромышленном комплексе Украины. И хотів би зачитати той наказ, який ми сьогодні підписали. Отже, Інститут рибного господарства є головною науково-дослідною установою в Україні, що визначає та розробляє перспективні напрямки розвитку рибного господарства, координує та здійснює методичне керівництво науково-дослідними роботами з рибництва та рибальства в внутрішніх водойомах України. Його створено у 1930 році. Інститут здійснює наукове забезпечення рибогосподарської галузі України за двома основними напрямками, пов'язаними з розробленням науково-обґрунтованої системи ведення аквакультури внутрішніх прісноводних і солоноводних водойм та методів сталого розвитку і раціонального використання біоресурсів водосховищ і промислового каскаду. Наукові розробки інституту знайшли широке застосування в вітчизняному рибництві, а також країнами близької та далекого зарубіжжя. Зокрема, з селекції риб, комплексної інтенсифікації у ступковому рибництві, акліматизації нових об'єктів рибництва, екології тощо. За останні 10 років інститут, як і вся наша держава, пройшов складний шлях встановлення в нових економічних умовах. Зумів зберегти свій кадровий потенціал та наукову виробничу базу. На даний час інститут є сучасною науково-дослідною організацією, і приймає активну участь в реалізації загальнодержавної програми розвитку рибного господарства України на період до 2010 року. Поздравляю всіх працівників, ветеранів інституту з 75-річним дня утворення інституту і бажаю всім здоров'я, щастя, сімейного добробуту, успішного виконання поставлених завдань. Наказую, за багаторічну і сумлінну працю, високий професіоналізм, значний особистий внесок у розвиток рибногосподарської науки та з нагоди 75-річчя з дня утворення Інституту рибного господарства нагородити почесний працівник рибного господарства Третьяка Олександра Михайловича, директора Інституту рибного господарства. Відзнакою ветеран рибного господарства, працівників інституту Бориса Володимира Юрійовича, завідувача Рибалтійського дослідного господарства Львівської відділення. Почесною грамотою Державного департаменту рибного господарства Бузєвича Ігоря Юрійовича, заступника директора. Віруса Романа Івановича. Ковальчука Олександра Миколайовича. Федорика Василя Алістратовича.
Заведующий Херсонской лаборатории аквакультуры Саркисян Валентину Ивановну. Захарченко Ирину Леонидовну. Вам
счастливых, хороших трудовых будней, побажати вам всього самого найкращого в житті, побажати вам сонячних днів, побажати вам щастя в сім'ї, здоров'я, всього самого кращого. Побажати вам зустріти ще 75-річчя, слідуючи 75-річчя. Свято вам! А також дозвольте виконати мені почесну місію, вручити вашим працівникам нагороди міської влади. За сумлінну працю та дня 75-річчя заснування Інституту рибного господарства знаком пошани Київського міського голови нагороджується Медведєв Володимир Олексійович. Соціально-політичну функцію. Чому? Тому що кажуть, що риба – це фосфор, так, фосфор – це розум. А нам сьогодні розум і здоровий глузд особливо потрібні в нашій країні. Всього вам самого доброго. Слово надається Гарячому Петру Лукичу, заступнику голови Святошинської райдержадміністрації. Шановні присутні,
дозвольте привітати від імені голови Світловської районної адміністрації з вашим святом. Побажати вам успіхів всяких разів, як ви Литвин, наш головний рад. І дозвольте вручити подяки і нагороди від нашого голови. Розпорядження Святошинської районної ради подяку оголошується подяка голови Святошинської ради з врученням іменного годинника Курганському Сергію Володимировичу. Смирнюк Наталії Ігорівні. Федоренко Миколу Степановичу.
Мельника Анатолія Прилиповича. Рудя Миколу Павловича. Стецюк Зінаїду Олександрівну. Дорошенко Людмилу Васильівну. Чужму Наталію Павлівну. Дмитрієва Володимира Леонідовича. Валентина Івановна. Тарасову Ольгу Михайлівну. Цей період, який ви пройшли 40 років,
прийшли поряд із об'єднанням «Укрепгос», де ми колективно більше, які налічують сьогодні більше 10 тисяч працівників, виконували ту місію, яка дійсно запарувала і стверджувала життя на землі. Тому є ясно, що безумовно, риба – це один із основних продуктів харчування на протязі всього періоду людства. І ті розробки, які ви за 75 років зробили по технології, по інтенсивній технології, по пасмичній технології, по впровадженню нових досягнень і опитів, впровадженню опитів передових виробництва. Всі ці досягнення, які були створені разом із об'єднанням «Укрепгос», колективами, вони ствердили дійсно ту програму, яка була виконана в наші часи, коли ми, впроваджуючи інтенсивну технологію, вирощували більше 150 тисяч тонн товарної продукції. Тільки в об'єднанні було 130 тисяч тонн. Та внутрішніх водоймах других колгоспів і совхозів теж було більше 20 тисяч тонн. Відмічаючи ваш ювілей, ми ще раз хочемо ствердити про те, що ми весь час йшли рядом, не розділяли наука і виробництво, чітко досягалися ці досягнення виробництва. Я надію, що і в подальшому цей поступ, ці шаги, які ми стверджували на протязі всіх цих 40 років, будуть йти і подальше. Ми хочемо, Олександр Михайлович, від всього серця вручити вам щире наше вітання від цього колективу. Оцей пам'ятний адрес, який, якому ми написали всі добрі слова, які ви дійсно заслужили своїми колективами. Почитайте в вільний час, ми не будемо зараз затримувати вас. Від цього нашого більше 10-тисячного колективу «Внутрішній потоль» ми даруємо вам телевізор і оцей відеоприігрувати для того, щоб ви могли, як говориться, обучати наших виробничників, показуючи їм все те, що ви напрацювали і те, що ви можете зробити. Я щиро вас вітаю, бажаю вам здоров'я, успіхів. Співробітників інституту минулого приказом адміністрації
нагороджена грамотами, почесними грамотами нашого інституту. Тому я не буду зараз зупинятись, у нас заплановано окремий день після закінчення конференції. Ми ще будемо, як кажуть, повернемось до цього питання і будемо вдячні і поздравляти, будемо наших співробітників. У нас присутня дуже велика, як вже прозвучала, велика кількість керівників і делегацій, керівників інститутів, керівників підприємств, керівників проєктних інститутів. Тому я зараз вибачусь перед вами, я можу помилятись трошки, але я буду думати таким чином, як ми спілкуємось, тобто, щоб ніхто не образився, ніхто, так сказати, ну, послідовність може бути не дуже витримана. Тобто, список був сформований, але в останню мить, тому що ми не всі неповну інформацію мали стосовно тих, хто приїдуть до нас в інститут. Мені дуже приємно привітати у нас в інституті директора інституту зоотехнії з міста Кракова, професора, доктора Анджея Крупінського. І він вже є наш академік нашої Академії аграрних наук. Це дуже приємно. Шановний пане директорже, шановні гості, шановні пані і панове, я хочу сказати большое спасибо, дякую, что не запросили, пригласили на этот юбилей, это первое. Я могу сказать, что 75 лет в истории народа это очень мало. 75 лет в жизни человека это немало. А 75 лет юбилея института в наших странах это дуже. Это направда. Я могу сказать, что наш институт в Кракове имеет только 55 лет. Так что мы молодцы. Но я хочу сказать вам всем от сотрудников института всего хорошего, чтобы личных и хороших успехов по научным делам, чтобы талант ваших сотрудников променял практику для вашего добра и для добра Украины. Всего хорошего. А ту примите от нас такий краєобраз з Польщі, щоб пам'ятали, що в Польщі теж друзі. Слово предоставляется профессору, доктору Ришарду Кольману. Это человек, с которым и с его институтом, это институт Изольштина, институт пресноводного рыболовства, то есть это очень близкий нам по профилю учреждения, и мне очень приятно, я перешел автоматически на русский, и так сказать, ну, очень приятно видеть профессора Кольмана у нас в институте. И надеюсь на дальнейшее плодотворное сотрудничество. Уважаемый господин директор, уважаемые гости, уважаемые сотрудники института, я от своего личного имени и от имени всех сотрудников нашего института, с которым между нами, так как уже ваш директор сказал, очень много общего. Мы друг друга давно знаем, сотрудничаем, думаю, на благо наших институтов, и не только институтов. Я имею поручение прочитать от сотрудников нашего института, от директора нашего института такой небольшой адрес. Глубоко уважаемый господин директор, от имени сотрудников нашего института, я себя лично поздравляю вас
даже всех сотрудников Института рыбного хозяйства Украинской академии аграрных наук со знаменитой датой 75-летия его основания. Ваш институт, благодаря высокому профессионализму ваших сотрудников, всегда занимал достойное место среди институтов Средней Европы. Вашими достижениями, особенно в области трудового хозяйства, пользовались многие, в том числе и наш институт. Большое вам за это спасибо. Особенно большая ответственность выпала на ваш институт в настоящее время, в период перестройки вашего народного хозяйства, а рыбного хозяйства в частности. Но мы уверены, что вы с этими новыми сложными задачами справитесь, чего и мы вам желаем. Дальнейших успехов вам в вашем благородном труде. Желаю вам здоровья, счастья, личной жизни. Директор Института рыбного хозяйства города Алжир, профессор доктор Алжир zawodu. Ja chcę jakby w dalszym ciągu za moim szefem, panem profesorem Krupińskim powiedzieć, że pan dyrektor Kwietiak nie mógł być u nas na jubileuszu i ja mu tu przywiozłem dokumentację z tego od młodszej siostry, a także ode mnie nieco starszego brata, od tej siostry i tu jest to wszystko zapisane. Ponadto w tym adresie są same miłe słowa. Proszę je przyjąć. Niech służą. A także taki jeszcze maleńki z naszego terenu. Odcinek. Сьогоднішньої імпрези мені доручено від імені колективу Білоруського науково-дослідчого інституту рибної господарки щиро повідомити керівництво, а так само весь колектив вашого інституту з такою сталою датою, з таким юбілеєм, пожадати вам великих творчих поспіхів, здоров'я, щастя вам, оптимізму і впевненості у завтрашнім дні. Усе це і значно більше написано в цьому адресі, який я передаю пану директору. А так само вам такі призик невеликі. Це частка нашого Мінська, Старий Город, Троєцьке Предмістя, Нижгород і Вишгород. Це все, що залишилося від Старого Мінська. Це його візитна картка. Щоб кожен раз, коли ви будете глядіти на цю картину, припоминали, що в Білорусі у вас живуть надійні сябри, які завжди раді вас вітати на своїй території. Коли ласка до нас, і я ще раз за святом вас. Следующее слово для приветствия имеет Дмитриева. Босния Орхова, Россия. Говорит. Вы признательны вам за приглашение и за те разработки, которые вы имеете, мы имели на протяжении многих лет. Наш институт только отпраздновал вот осенью 90-летие дня своего основания. Так что мы вам желаем также, чтобы отмечали и 90-е, и 100 лет. И чтобы успехи у вас были грандиозными. Вот вам это поздравление, значит, адрес от института. И мы вам... Мы подумали, может быть, нам подарить по учредительству Ленинграда с напоминанием. И потом решили, что, наверное, лучше приехали в Питер и посмотрели все это. А подарить что-нибудь полезное, практичное. Известно, что такие практичные вещи дарить на
дни рождения только близким людям, родственникам или друзьям. Поскольку мы вам разрешили подарить такой практичный вещь, как принтер и что-то нам еще, да, то мы считаем, что наш институт – это близкие друзья, и надеемся продолжить наши контакты и дружбу. Еще помимо этого, мы привезли вам подарок, с трудом, конечно, нашли, атлас проходных рыб, двухтомный, потому что сейчас очень сложно что-то найти. Я пыталась достать еще какую-то литературу, ну, необходимую в работе. Но мне сказали, вы можете заказать это в Новосибирске. Идет 2 недели. Но мы не успевали. 2 недели. Даже в следующий раз мы. И привезли очень наши все последние издания и очень много книг по разным направлениям, касающихся гидробиологии, ихтиологии, паразитологии, селекционным работам, экономическим. Мы все передали в библиотеку и здесь. Тот, кто захочет ознакомиться. Нет, очень я рад. Передайте, пожалуйста, большой привет Дмитрию Ивановичу. Да, Дмитрий Иванович, хотел привет. Мы, к сожалению, мы, так сказать, вы нас намного больше, так сказать, сделали, чем мы со своей стороны для вас не выкопали. Мы восполнили, так сказать, раздел. Я надеюсь, на более тесно. Ловим вас на еще раз поздравляем всех. Уважаемые коллеги, коллектив НИРС, научно-исследовательской рыбохозяйственной станции Молдовы, от всей души поздравляет наших коллег с такой знаменательной датой. Я перечислять все ваши заслуги не буду, очень много сказано, и я думаю, еще очень нужно много времени, чтобы все это перечислить. Но мне хотелось бы передать вам, во-первых, адрес с нашими пожеланиями от всего коллектива и небольшой такой сувенир. Это от рыбоводов Молдовы. Я хочу, чтобы у вас осталась память о сегодняшнем дне, память о нашем присутствии здесь. И это символизирует, во-первых, мы, естественно, рыба символизирует ясно наша деятельность. Что касается винограда, то он у нас в республике считается символ плодородия, символ достатка. Поэтому я вам хочу пожелать, во-первых, плодотворной работы, достатка в каждом доме, в каждой семье, необходимого и достаточного объема финансирования вашему институту и, естественно, творческих успехов. А я надеюсь, золотая рыбка вам обеспечит, конечно, исполнение ваших желаний. Спасибо. Наши друзья из Республики Казахстан, Сарсам Алиев и Гильман. Извиняюсь, если читал неправильно. Можно, конечно. Уважаемый Александр Николаевич, уважаемые сотрудники института, уважаемые коллеги, примите наши самые сердечные поздравления по случаю празднования вашего юбилея, юбилея вашего института. Ваши достижения в рыбохозяйственной науке и ваш вклад в дело сохранения воспроизводства рыбных запасов заслуживают самого большого уважения. Сегодня мы вместе с вами празднуем 75-летие со дня основания вашего института. Возраст, если перевести его в человеческие измерения, очень солидные. И, конечно же, для института, который все эти годы является одним из ведущих в постсоветском пространстве, дата эта не менее значимая. Мы знаем, что по сей день ваш институт объединяет усилия многих ученых всего нашего с вами общего огромного региона, направлено на развитие исследований и рациональное использование биоресурсов. Ваша жизнь, жизнь ученых людей необычайна. Пусть
неопознанным тайна станет открытой книгой, особенно для вас день. Искренне поздравляю вас с 20 идей, автор гипотез и открытий. Желаем от имени всех ваших казахстанских коллег вам и вашим семьям доброго здравия, долголетия, счастья, благополучия и успехов в вашем благородном труде. А также мы хотим вам вручить подарки. Это у нас говорится казан, это символ богатства, символ изобилия. Плов варит. Он мужская работа, дело сильного дерева стельного. Также мы хотим вручить головной убор. Такой головной убор древность носили Аксакалы, Аксакалы мудрые люди. И вот там Александр Николаевич, как главе вашего института рыбного хозяйства. Насколько вы сильно работаете в осетровом деле, и это может быть дальнейшим взаимным интересным направлением, которое сблизит наши институты и наши страны в аквакультуре. Спасибо вам большое. Слово для приветствия имеет Кшиштоф Ракус, Институт ихтиобиологии и аквакультуры в Польше. Szanowni goście, na początku chciałbym Wam bardzo podziękować za pamięć i za zaproszenia, jakie wysłaliście Państwo do naszego Instytutu na obchodzie 75-lecia naszego Instytutu. Bardzo Wam dziękujemy. I korzystając z okazji, że mogę być tutaj z Wami, z czego się bardzo cieszę, chciałbym Wam przekazać najserdeczniejsze pozdrowienia od wszystkich pracowników naszego Instytutu. Na Wasze ręce złożyć list gratulacyjny od Pana Dyrektora i najlepsze życzenia, samej pomyślności, dużo sukcesów nie tylko w życiu zawodowym, ale także w prywatnym. Wszystkiego dobrego. Five years is long period.
75 лет это длинный период. The states are coming and disappearing. Государства за эти годы исчезали и появлялись. Хорватия changed four states in the last 75 years. В Хорватии было 4 государства за 75 лет. And the institute is still living. Но институт еще живет. And then, as a special gift in the name of my rector, special gift, sir. Special gift. От имени ректора специально. And in the name of our colleagues from Split and Stone, we are inviting Director Alexander Petyak and two representatives of the Institute dealing with mariculture, because Croatia is a mariculture country mainly. To visit us for 10 days. Вы посетите нас в течение 10 дней. And to visit two most beautiful cities in Mediterranean, Split and Dubrovnik. И посетить одни из самых живописных, красивых мест в Средиземноморье, это Дубровник и Сплит. Уважаемые коллеги, примите сердечные поздравления коллектива научно-производственного центра по осетроводству «БИОС» с замечательным юбилеем жизни вашего коллектива, 75-летием со дня его основания. Многолетний опыт исследований, труд, знания высококвалифицированных специалистов института легли в основу научных разработок и открытий, которые значительно обогатили мировой опыт рыбоводства. Отрадно даже из другого ныне государства разделить с вами минуту торжества по поводу вступления в пору доброй зрелости вашего института, который большую часть своей деятельности был нашим институтом, огромным достоянием нашей рыбохозяйственной науки, общего государства. От души желаем вам, дорогие юбиляры, укрепления и развития вашего института, его традиций, повышения уровня и потенциала научных и прикладных разработок, долгой и плодотворной работы на благо украинской рыбохозяйственной науки. Да что уж там, на общее благо всех, кто душой болеет за рыбную отрасль, ведь сегодня нам не пристало делиться на своих и чужих, тем более, что наши дружеские отношения не разрушат никаким новым границам. Истинная наука не имеет пределов. Дорогие друзья, в эти дни празднования прекрасного юбилея вашего института от наших горячих сердец примите искренние пожелания крепкого здоровья, счастья, семейного благополучия всем сотрудникам, ветеранам института, вашим родным и близким. Творческих вам успехов в реализации всех ваших планов и замыслов на пути прогресса и процветания рыбной науки на благо славного Отечества. От имени и по поручению коллектива директор Васильева. Не смогла приехать. Она уникальный директор, у вас уникальное предприятие, и осетровое дело является тоже уникальным делом. Поэтому нам очень приятно.
спасибо. Спасибо. А теперь подарки. Я хочу вам вручить вот эти часы, которые отчитывали бы только приятные минуты, минуты прогресса и развития вашего института. Здесь российский флаг, и это будет вам добрая память. Подарок. У нас центр патентовства. Я думаю, сотрудничество в этом направлении будет только развиваться. И финишный подарок заключительный. Это тоже на память. Это осетр. Я думаю, переводить не надо, что внутри. Спасибо. Рыбоводного аквакультурального института книг Илясов Александр Юрьевич. Владимир Александр Михайлович, коллеги, мы очень рады присутствовать здесь, на этом собрании. Мы считаем этот институт своим братом. Мы практически были основаны в одно время, и мы всегда все работы проводили совместно. А сейчас я хочу зачитать адрес, подготовленный сотрудниками нашего института. Коллектив Всероссийского научно-исследовательского института пресноводного рыбного хозяйства сердечно поздравляет вас, славных тружеников науки Братского института, со славным юбилеем 75-летия. Вы прошли славный и трудный путь, сделали многое для создания и развития рыбного хозяйства Украины. Многие годы нас связывали крепкие узы. Нет ни одного направления исследований, которых наши коллективы не были бы вместе. Особенно это проявлялось в период существования ВНПО по рыбоводству. Когда функционировали единые КЦП «Амур», «Премикс», «Прут», был создан специализированный институт отрасли «Техрыбвод». Объединение научных и производственных задач в единое целое давало большой эффект, позволяло экономить значительные средства. Созданный большой научный и производственный задел проявляется и до сих пор. Это особенно сказывается в области племенного дела, организации кормления и кормопроизводства, в освоении, разведении и выращивании растительноядных рыб, где донор-комбинат под руководством Владимира Петровича Горошко и Николая Ивановича Николюка стал образцом глубокой и высококачественной переработки продукции. Нельзя не упомянуть заслуги Петра Тарасовича Голосуна в деле освоения новых объектов рыбоводства и форели. Многое сделал Алексей Константинович Щербина для развития ихтиопатологии как в России, так и на Украине. Да и сейчас не утрачены наши связи в области науки и производства. Мы рады поздравить рыбоводов-украинцев с успешным продолжением переданных нашими специалистами технологий разведения веслоноса и других осетров. Мы уверены, что вы будете высоко нести знамя отраслевой науки и достойно обеспечите широкое использование достижений на практике. Еще раз от души поздравляем вас с юбилеем. Желаем новых творческих успехов, а главное – здоровья и личного счастья. Ваши друзья и братья, сотрудники ВНИПа. По поручению коллектива, генеральный директор Алексей Михайлович Бодров. Я считаю, по сути, это своеобразный мой крестный настоящий поводный дверь, и не только для меня, и для многих. Людей, которые занимаются новыми объектами, американскими рыбами, растительноядными, дальневосточными, это школа, и так Бог, чтобы у нас возобновились контакты, те, которые были раньше, потому что сейчас мы надеемся на то, что так у людей будет движение получить под позитивные темы. Мы вам дали небольшой подарок, где-то часы от российских военных дел мы сделали. От имени ведущего Европейского института по агрокультуре Харькова
доктор Лендов. Уважаемые коллеги, первым делом я должен поблагодарить вас за приглашение, за то, что вы подумали о ОКИ и пригласили нас на этот важный юбилей, тем более, что мы считаем ваш институт одним из наших самых важных партнеров в развитии аквакультуры и рыбного хозяйства. Мой директор очень сожалеет, что он не может быть здесь, но я должен передать вам его поздравления и поздравления коллектива ОКИ. И должен повиниться перед вами, потому что я должен был привезти подарок, который стоит у меня на столе, только так как я приехал не прямо из ОКИ, мы с этим подарком разминулись. И поэтому, но так как мы часто ездим друг к другу, часто встречаемся, этот подарок для вас зайдет обязательно. Спасибо огромное. Этот институт в Сарваше, директором которого является Ласло Варади, который тоже является академиком нашей академии. И этот институт является координатором группы сети институтов в Центральной и Восточной Европе, куда мы входим. То есть это очень важное для нас учреждение, с которым налаживается и были, и налаживается все более тесная связь. Спасибо большое. Дорогие коллеги и друзья, разрешите с далеких берегов Волги от коллектива старейшего научно-исследовательского института рыбного хозяйства России, а мы через 2 года будем отмечать свой 110-й юбилей, так что мы считаем, как будто бы основной отец, а вы наши дети. Поэтому всегда мы руку вам давали. Работы вашего института хорошо известны в нашем регионе. Вот. И наши рыбохозяйственные организации, они успешно их внедряют. Это методы по интенсификации рыбного производства. Это биотехника разведения рыб в бассейнах, садках, на теплых водах. Многие годы совместно коллектив нашего института и вашего проводили совместные исследования по совершенствованию биотехники разведения осетровых здесь на Украине, по развитию товарного осетроводства. Это хозяйство Дановской ТКС, это Днепровский осетровый рыбоводный завод, это Кременчугское индустриальное хозяйство, это под Киевом здесь ТЭЦ и водохранилище. То есть за все эти годы мы накопили определенный опыт в этом направлении. Последние годы, правда, как-то у нас затихли немножечко те наработки, которые мы за те годы накопили. И вот приятно было сегодня слушать о том, что институт начинает разработку национальной программы развития рыбного хозяйства на Украине. И один из основных там, я думаю, будет разделу, это развитие острова хозяйства. И вот для того, чтобы мы не забывали с вами о тех работах, которые мы с вами проводили, и чтобы осетровое хозяйство развивалось здесь на Украине, мы дарим вам вот такой подарок. Это осет. Это осет напоминает, конечно, и Днепровского, и Узкого. Узкий осет не может быть у нас. Но наш скульптор решил объединить, чтобы они не ругались. Здесь авторучка, которая, я думаю, будет скреплять те программы, которые мы с вами будем совместно разрабатывать, и подписывать те методические рекомендации, и пожелания промышленности для внедрения
на перспективу. Вот, пожалуйста, вам. Я надеюсь, что вы должны продолжить уже на работу. Поэтому дарим наш институт, можно сказать, ну, как знак, вот, который тоже будет напоминать о том, что в Астрахани, далеко на Каспийском море, на берегах Седого Каспия, есть такой старейший институт, вот, который борется за сохранение рыбных запасов и целом осетрового хозяйства. Пожалуйста, мы вам ну, а здесь мы вам еще даем приветственный адрес, в котором подробно изложено те достижения, которые вашим институтом накоплены, и пожелания, которые наш коллектив старейший вам их высказывает. Ну, это наш институт. Спасибо большое. То есть то, что произошло некоторое торможение, но это больше связано с факторами социально-экономического какого-то, так сказать, политического характера. Но я надеюсь, что это все выйдет в тот уровень, который будет представлять интерес как для России, так и для Украины, и мы будем сейчас разрабатывает теоретические обоснования по созданию единого воспроизводительного комплекса осетровых, который будет поставлять посадочный материал не только для наших хозяйств, но и для других регионов. Так что еще раз, друзья, вас с праздником, с пятилетним юбилеем, институту пожелаю дальнейшего развития, а вам, друзья, творческих успехов, здоровья, счастья. Записано, що 35 років тому назад я почав працювати в Київському науково-дослідному відділенні Київського науково-дослідного інституту рибного господарства. Як бачите, дану галузь по сьогоднішній день підтримується. З 75-річним ювілеєм я вас вітаю від одного з старіших вузів України, одного з старіших вузів Європи, а також світу. Це Львівська національна академія ветеринарної медицини імені Вжицького, яка на сьогоднішній день нараховує 221 рік. В даному вузі вже протягом 10 років готуються іхтіопатологи, протягом 10 років готуються рибоводи на базі біолого-технологічного факультету і тісна співпраця з Українським науково-дослідним інститутом, в тому числі з Львівським відділенням Інституту рибного господарства Ігор Іванович Гриценяк, який представляє цей інститут, нам дала можливість в цьому році відкрити новий напрямок
водні біоресурси. На сьогодні ми готуємо спеціалістів. І чому саме ми тут, на цьому святі? Ми говорили, що підвищення рибної продуктивності великим чином залежить від кадрового забезпечення на сьогоднішній день. Так що ми, готуючи кадри, на сьогоднішній день поєднуємо кадри даних випускників з виробництвом. І, думаю, на ближчому майбутньому ця співпраця призведе до хороших результатів. Я вас вітаю від ректора академії, академіка Кравцева Романа Йосиповича, також від майже тисячного колективу викладачів і співробітників академії, а також п'ятитисячного колективу студентів. І від особисто від себе, як рибака. Дякую вам за таку співпрацю. Я знаю, що якраз хвилівництво зараз в Україні значною мірою просувається завдяки вашим діям. Це стосується і здоров'я, і стосується повноцінної годівлі. Тому що без хороших кормів і без здоров'я при інтенсивному розмістві для риби утримуватися при високих посадках зробити нічого не можна. Тому ми сподіваємося на співпрацю в цьому напрямку. Наступне слово має ОКБ «Декарбон» Посипенко Володимир Васильович. Громче.
ты штурвал. Громче. Не как час. Це можливість поєднати час і простір. Але курс повинен бути вірусом. Зовсім дозволю, я дуже читаю адресу нашого університету у зв'язку з цією. Дорогі колеги, щиро вітаємо вас у знаменну дату славного 75-річного ювілею. Наші давні міцні зв'язки і дружні стосунки, які плекалися спільними дослідженнями, проєктами, цільовими програмами, працею та навчанням, дружньою підтримкою і почуттям відповідальності перед нашим суспільством за реальність і ефективність творчої і практичної роботи, дозволяють стверджувати, що ми з вами однієї крови, одного коріння, однієї долі. Пишаючись вашими досягненнями у широкому полі розроблюваних наукових проблем, ми пам'ятаємо іще своїм народженням та становленням, ми зобов'язані Інституту рибного господарства. І за початкування першого навчального центру кафедри рибництва, і сучасне керівництво рибогосподарського екологічним факультетом нашого університету здійснювалося і здійснюється кадрами, що мають безпосереднє відношення до вас. Ви виросли у різні часи в нашому інституті і гідно продовжують славні традиції українських вчених рибоводів. Навчальний процес на нашому факультеті ми не усвідомлюємо без опанування тих досягнень вашого інституту, що є суттєвим внеском у сучасну рибницьку науку, сприяють розвитку рибницької галузі в Україні і далеко за її межами. Вони допомагають нам навчати і виховувати молоде покоління рибників, захоплених своєю майбутньою професією. Ми щиро вдячні вам за все те, що становить основу наших стосунків, і бажаємо вашому колективу добробуту, наукових досягнень і задоволення науковою і практичною роботою. Ректор університету, академік Хуан Віктор Олександрович. Что мы благодарим академию, которая оказала нам честь возглавить два профильных института в Украине. И Александр Михайлович возглавил в одно и то же время приблизительно институт рыбного хозяйства. Я возглавил один из крупнейших институтов животноводства. Сегодня много говорили о том, что было сделано в институте. Я думаю, мы, как два молодых директора, должны сохранить ту атмосферу, тот дух, те традиции, которые созданы были до нас в институтах. Я вижу, что сегодня на этой конференции как раз очевидно то, что приехали коллеги практически из многих стран Европы, наши коллеги из России. Я хочу так закончить, чтобы так держать, так как вам и штурвал дали, и все на свете. Ну и хочу сказать, что так уже в шутку, что вот все говорили, вы научились выращивать редкие породы рыб, научились их как кормить все, но не научились ловить рыбу. Поэтому мой подарок такой, что с сегодняшнего дня у вас открылась лаборатория ловли рыб. И мы получили у вас повышение квалификации. Вы сказали, это чрезвычайно интересная идея, связанная с тем, что в системе института есть очень много
продукт. Да, Игорь Петрович, поддержите нас. Мы можем есть хорошие идеи. Вести научные консультации, да. Научные сопровождения, эффективного хозяйственного смотрят. Это имени института УКРП. Проект Игнату Александровичу. Шановні колеги, дозвольте мені від імені ваших колег з Державного Українського інституту проєктування рибних господарств привітати вас з вашим ювілеєм, побажати міцного здоров'я, щастя, творчого натхнення, успіхів вашій праці та подякувати за сумісну, плідну нашу працю. Великих успіхів науковцям у вашій науковій праці. А риби ми побажаємо, щоб вона росла не тільки великою і якісною, а й була дешевою для наших споживачів. А як це зробити? Від імені Херсонського рибокомбінату Саркисян Володимирович. Очень долго сотрудничаем с институтом, я выросла в стенах института. Очень много участвовала в разработках. Сейчас я дружусь как заведующий, так еще в Херсонском рыбокомбинате. Мы вот с вами коллеги, много разработок очень уделяем наших комбинатах. Вот вы знаете, все, кто биолог, наверное, что когда-то еще в очень древности была такая ракушка в море, каурь, которая выполняла роль денег. То есть ей денег не было, и ей рассчитывались. Так вот, я хочу пожелать нашему институту, нашему, всем нашим дорогим коллегам, всем друзьям, соратникам, чтобы наши разработки, наши технологии, которые мы разрабатываем, то, что мы делаем в рыбном хозяйстве, чтобы они в дальнейшем нашей дорогой Украине принесли только богатство, щедрость, и чтобы мы действительно как уже отмечали, что рыба – это фосфор, а нам иногда не хватает фосфора, чтобы люди умнели, чтобы наше потомство рождалось здоровым, сильным и красивым. И я поэтому вот преподношу вот такой вот подарок. И... Хоча працюю в інституті понад 25 років, я прийшов лаборантом сюди після вузу і більше ніде не працював в цьому інституті, але я знаю його історію, я знаю, що все, що було сказано, це переважно заслуги, і це слова були сказані тим значним, видатним людям, які тут працювали протягом багатьох цих 75 років. Дуже вам дякую за щирі, хороші, теплі слова. І, я до вас ставлюсь не менш тепло, не менш щиро, ніж все, що було сказано в адресу нашої сім'ї. Дуже вам дякую.
В принципі, урочиста частина на цьому у нас завершена. Я так коментую, що зараз просто подальша програма. Я наших шановних гостей запрошую після того, як ми зараз вирішимо питання. Ми планували так приблизно до 5 закінчити трошки раніше. Виявилася ситуація раніше, так? Тому ми запрошуємо на продовження урочистого всіх гостей наших шановних, запрошуємо з нами. Ми зараз буде транспорт поданий, автобуси будуть. На 6. От ми зараз просто ми закінчуємо перерву робимо. І потім для додатково я або мій заступник і ще наша група вам я хочу ще додати. Ми розставили, на жаль, банки з матеріалами конференції і з буклетами. Я знаю.